Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Працівники Тернопільської обласної аптеки номер 78 майже годину протестували під міською радою. У Лисівцях Заліщицького району обвалився міст. Чотири релігійні громади з Тернопільщини перейшли до Православної церкви України. Сьогодні близько 20 працівників і відвідувачів аптеки номер 78 виступили проти її закриття. Майже годину вони протестували під Тернопільською міською радою. Подробиці у сюжеті Анжела Шове. Тернополянка Марія Лебедик проти закриття аптеки, бо її родичі отримують там за державною програмою безкоштовні ліки. Я прийшла на мітинг захищати інсулін для свого швагра і для своєї братови. Вони отримують безплатно, а де вони будуть отримувати далі, я не знаю. Провізор Галина Тимчій каже, їхня аптека забезпечувала 70% тернополян доступними ліками. Ця аптека виконувала соціальну ношу. І ще також ми багато забезпечували рідкісними препаратами. Тобто в інших аптеках вони називаються не ліквіди. Це препарати, які відпускаються дуже рідко, і їх невигідно зберігати, бо тому що гроші лежать в товарі. Потрібно постійно обіг, а ми це все зберігали, обслуговували. Завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха розповіла, нове приміщення їм не виділили, тому вони будуть знову звертатися до обласної ради. Ми відстоюємо не за нашу іменну роботу, чи ні. Ми відстоюємо, щоб дана об'єкт господарювання залишився в комунальній власниці. Це не важливо, чи це буде місцевого самоврядування, чи це буде обласного, на якомусь рівні, але комунальні, а не віддати в приватну структуру. За словами Олега Фляка, директора підприємства матеріально-технічного забезпечення Тернопільської міськради, яке є балансоутримувачем приміщення аптеки, новий орендар досі не може зайти у приміщення аптеки. На даний момент нашим комунальним підприємством це приміщення надано в оренду орендарю, який хоче здійснити там аптечну діяльність. Він вже декілька місяців сплачує орендну плату і не може зайти в це приміщення. Начальник управління охорони здоров'я Тернопільської міськради Ростислав Левчук повідомив, ліки за програмою доступних цін можна придбати в інших аптеках Тернополя. По доступних ліках на сьогоднішній день працює 18 аптек, заключили угоди з відділом охорони здоров'я. Минулому році це було близько 30, ми очікуємо на збільшення цієї кількості. Щодо інсуліну працює 6 аптек на сьогоднішній день і наркотичними і сильнодіючими забезпечують 4 аптеки. Тобто, по великому рахунку, якщо одна аптека випадає з поля зору або перестає працювати, то на охорону здоров'я міста це зовсім не відразиться негативно, тому що інша аптека це питання закриває. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. В аптеці номер 78, яка до 18 лютого має звільнити приміщення, сьогодні припинили продаж ліків, повідомила завідувач аптеки Ольга Жаруха. За її словами, лише торік в аптеці отоварили 5423 рецепти на безкоштовний інсулін на суму 3 585 908 гривень. Ще 27 719 рецептів за програмою «Доступні ліки» на суму 1 519 664 гривні. 6180 пільгових і безкоштовних рецептів отоварили на суму 2 250 632 гривні. Окрім 78-ї аптеки, у Тернополі є ще дві комунальні аптеки – номер 168 і 126, які забезпечують людей соціальними пакетами. Також, за словами голови правління обласної асоціації фармацевтичних працівників Галини Квасницької, у Тернополі, окрім 78-ї, є три аптеки, які виготовляють ліки на замовлення. Це аптека номер 103, що на проспекті Степана Бандери, аптека номер 126, що на вулиці Тролейбусна, і аптека номер 157, що на вулиці Сахарова. За коментарем щодо закриття аптеки номер 78 ми звернулись в обласну раду. Головний спеціаліст відділу прес-служби обласної ради Тетяна Тарасенко сказала, що голова обласної ради Віктор Овчарук ситуацію із закриттям аптеки номер 78 сьогодні коментувати не буде. 7 лютого прокоментував нам ситуацію так. Ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради. І ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готовимо позов
до суду, для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і спробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки, як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи, всі підтверджуючи про те, що орендна плата платилася вчасно. В аптеки закінчився договір оренди у 2016 році, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. 6 лютого Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жируха повідомила, що до 8 лютого працівники аптеки мали звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека в приватне орендування. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, до 18 лютого. У селі Лисівці Заліщицького району на ділянці дороги регіонального значення Р-24 Татарів-Косів-Коломия обвалився міст. Про це нам о 16-й годині повідомив черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Василь Трач. На фото, які надіслав нам очевидець події, житель села Глибочок Заліщицького району Михайло Гула, ви бачите наслідки обвалу. Я приїхав, то вже міст обвалив, була поліція, трохи порозганяла народ звідти, щоб далі той міст не впав разом з людьми. Міст був в аварійному стані, що він був обгороджена тина моста, яка на теперішній момент впала. Просто потім ленточки зникли і знаки, що міст в аварійному стані вже, як Янукович звалив з України. І міст так як був в аварійному стані, просто стало десь рік тому ще гірше, він почав сам суватися, і знову вони так обгородили ту частину моста, і він десь раптом за рік часу обвалився. За коментарем ми звернулись до начальника служби автомобільних доріг у Тернопільській області Богдана Юлика, оскільки зараз він не в Тернополі, прокоментував ситуацію телефоном. Автомобільна дорога Татарів-Косів-Коломия. Це основний маршрут, по якому возили щебеневі матеріали Кала-Подільський спецкар'єр і Бурдяківський кар'єр. Минулому році в результаті перегружених великотонажних транспортних засобів ми зафіксували руйнування, там відбулася просадка плити на цьому мості. Якраз цієї правої частини, яка зараз руйнувала. Минулого року ми обмежили рух по правій стороні. Рух здійснюється тільки по тій стороні, яка зараз залишилася ціла. Минулому році ми звернулися на кар'єри, щоб вони не їздили по даному мосту. Очевидно, вони нас не послухали. Внаслідок вібрації по існуючій половині руйнувалася та, яка була в аварійному стані. Враховуючи те, що був аварійний стан, і ми його обстежили минулого року, ми включили в план робіт на цей рік ремонт повністю моста. Станом на сьогодні ми закриваємо міст повністю, незважаючи на те, що по половині моста можливий проїзд, метою уникнення надзвичайних ситуацій. Є дороги місцевого значення, є. Там зараз поліцією формується схема об'їзду. Наразі рух через міст у Лисівцях перекрили, транспорт рухається в об'їзд. Карту об'їзду ви бачите на своїх екранах. І також її можна знайти на нашій сторінці у Фейсбуці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. У Тернополі відбулись громадські слухання стосовно добудови двох енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції. Ініціювали їх представники державного підприємства «Енергоатом», до якого належить Хмельницька АЕС. На обговорення прийшли 12 осіб – це представники екологічних громадських організацій Тернопільської області. Заступник головного інженера з нових блоків Хмельницької електростанції Геннадій Самосей повідомив, що для втілення проекту потрібно провести слухання у 8 областях України, які близькі до Хмельниччини. Тернопільщина – третя область, де відбулось обговорення. Представники громадських організацій можуть подати свої зауваження до Міністерства екології, яке має провести оцінку впливу на довкілля.
Згідно графіка проведення громадських слухань, ми вже провели громадські слухання в Рівному, в місті Хмельницькому. Сьогодні ми проводимо слухання у вас. Плануємо також провести слухання в місто Вінниця, Житомир, Івано-Франківськ, Чернівці. І будемо проводити заключне слухання в місті Києві. Згідно технічного обрахунку, який ми вам представили, в цінах 2017 року нам необхідно для добудови 3-4 блоку використати 73 мільярди гривень. Це з рахуванням того, що значна кількість будівельних конструкцій у нас вже змонтована, і на наших складах нашого підприємства знаходиться значна кількість обладнання, яке було раніше поставлене для будівництва 3-4 блоку. Керівник Чортківської громадської організації «Зелений світ» Олександр Степаненко каже, має зауваження до проекту, який подаватиме в Міністерство екології. Це утилізація відходів і створення гідроелектростанцій. Найбільше, можливо, для України проблема, для всіх ядерних держав, це невирішеність проблеми відпрацьованого ядерного палива. Поки що в Україні основна частина відпрацьованого палива тимчасово зберігається в басейнах на території атомних станцій, а в перспективі воно буде переміщене в централізоване сховище, яке зараз будується в Чорнобильській зоні. Але проблема залишається, що ми повинні кудись його дівати і думати, як поводитись далі з цим. Ми очікуємо, якщо буде зростати потужність атомних електростанцій в Рівному і Хмельницькому, цей процес буде тягнути за собою зростання потужності гідроенергетики, тому що атомна станція, вона працює день і ніч і виробляє один потенціал. Для того, щоб його збалансувати в години пік, необхідні маневрові потужності. Це гідроелектростанції. Зараз на Хмельницькій атомній електростанції працює два енергоблоки. Третій і четвертий енергоблоки у недобудованому стані, розповів Геннадій Самосей. За його словами, термін експлуатації першого енергоблоку завершився у грудні 2018 року. Його хочуть продовжити, каже, добудова ще двох енергоблоків потрібна, щоб компенсувати перші два, які стануть непридатні для використання. Сьогодні судове засідання у справі вбивства Віталія Гнатишина перенесли на 25 лютого. Із двох підозрюваних був Володимир Білашевич. Підозрюваний Сергій Терендех перебуває у Чортківському СІЗО, подав клопотання, у якому зазначив, що захворів. Налагодити відеозв'язок з Сергієм Терендехом не вдалося, повідомив суддя Юрій Дзюбановський. У судовій залі були батьки, друзі, однокласники Віталія Гнатишина, представники громадських організацій «Чесне слово», «Правий сектор Захід», «Українська народна самооборона» з Івано-Франківська, Рівного, Львова, а також Національного корпусу з Тернополя. Як повідомила голова громадської організації «Чесне слово» з Рівного Любов Українчук, зібралось 39 осіб. На ситуацію, за якої підозрюваного Сергія Терендеха не було у суді, Любов Українчук відреагувала так. То вам тяжко зв'язок встановити, чи як? СІЗО, у нас технічний вік, неможливо встановити зв'язок? Чому так? Яка хустя? Чи це влада навмисне так робить? Нема, мені цієї нема. Це що? Гальба! З сторони вбивці не прийшли ні родичі, ні знайомі, ні його друзі, які приходили по 20-30 чоловік на кожне судове засідання. Це означає, що все було домовлено і знали про те, з ним є зв'язок, і знали, для чого приходити, коли його не буде. Щодо сьогоднішнього дня ніби все йшло по плану, то тепер шукають якісь варіанти, щоб викрутити його і відтягнути цей судовий процес. Це третє судове засідання. Останнє відбулось 28 січня. Тоді Тернопільський міськрайонний суд продовжив термін тримання під домашнім арештом Володимира Білашевича, одного із підозрюваних у побитті, яке призвело до загибелі. Віталія Гнатишина побила у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Білашевича. Було порушено кримінальне провадження за фактом хуліганства і заподіяння важких тілесних ушкоджень. Чотири релігійні громади з Тернопільщини перейшли до Православної церкви України. Це парафії із сіл Шкруботівка, Залужжя і Підгадзі Шумського району та парафія із села Дунаїв Кременецького району. Укази про приєднання їх до ПЦУ підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. Детальніше про це у сюжеті Ірини Терлюк.
Це представники релігійної громади села Шкроботівка Шумського району, парафіяни храму Святого Дмитра. О 10-й годині вони звернулися до архієпископа Нестора щодо переходу до Православної церкви України. Одна із членів громади, Софія Дзьоба, каже, рішення про приєднання парафії до Православної церкви України прийняли 12 лютого після того, як у селі провели таємне голосування. Всього участь прийняло в голосуванні 316. 269 проголосували за, це 85%. За Російську православну церкву проголосувало 40 чоловік, 13%. Два отрималось і недійсних 5. Василь Ямпольський – член парафії храму святих Петра і Павла у Залужжі Шумського району. Він повідомив, що збори релігійної громади щодо переходу до Православної церкви України у селі провели 10 лютого. На зборах проголосувало 86 чоловік, 80 чоловік за, 4 чоловіки проти. І двоє чоловік утрималося. Молодь, є велике бажання ходити до церкви, але так як вони не розуміють російської мови і хочуть слухати мову українську так само в церкві. Це жителі Підгайців Шумського району, парафіяни храму Святого Миколая. Один із них, Володимир Ляскевич, розповів, що 12 лютого на зборах релігійної громади за приєднання парафії до Православної церкви України проголосували усі 160 присутніх. Основний мотив людей – це, в принципі, більшість людей не бажають бути в церкві, керівний центр якої знаходиться в країні агресії. За словами Володимира Ляскевича, настоятель храму у Підгайцях не погодився разом з релігійною громадою перейти до Православної церкви України. Тому парафіяни попросили проводити богослужіння священника Православної церкви України Андрія Ткача, який править у сусідньому селі Катеринівці. Я согласився підтримати цю громаду. На даний час там служить там той настоятель Руської православної церкви. Ми ще ні одного богослужіння не звершували. Ми чекаємо, коли вже буде узаконено прийнята наша громада зареєстрована. В цей час ми розпочнемо богослужіння. Близько 11:30 архієпископ Нестор підписав указ про приєднання парафії храму Святого Миколая села Дунаїв Кременецького району до Православної церкви України. За словами одного із членів релігійної громади Миколи Чуковського, рішення про перехід церкви парафіяни прийняли на зборах 10 лютого. Збору було менше, кількість було 101 чоловік, 77 висловилися за. Проти ніхто не голосував, ніхто не утримався, просто 24 присутніх на зборі не брали участі в голосуванні. Звичайно, що церква, потім священники переконують. Наступними кроками буде виготовлення статутів та іншої документації, які вже офіційно як юридичну особу підтвердять рішення, прийняті на загальних зборах. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Настоятель храму Московського патріархату у селі Шкроботівка Шумського району отець Юрій Гонтарук повідомив, що до Православної церкви України не переходитиме, оскільки є частина релігійної громади, яка не бажає приєднуватись до Православної церкви України, і він їх підтримує. Також ми додзвонились до настоятеля храму, що у селі Дунаїв, отця Анатолія Бая. На запитання наших кореспондентів, чи планує він переходити до Православної церкви України, відповідати він відмовився. Зв'язатись із настоятелями храмів Московського патріархату у селах Залужжя, Підгайці, Шумського району нам поки що не вдалося. На Тернопільщині із 116 офіційно зареєстрованих релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України перейшли 18 релігійних громад. І на сьогодні це всі новини. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Марія Котенко. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.